137 побажань займають площу у 7,5 квадратних метрів. Саме таку листівку спільними зусиллями створили читачі газети «Полтавський вісник». Нині вона прикрашає один із кабінетів редакції, проте вже згодом вирушить на схід. В передні Святого Миколая, в дні Різдва, Нового року, нам дуже захотілося, щоб наших хлопців зігріло не тільки тепло шкарпеток, шапок, бушлатів, а зігріло тепло Зорово. Те добро, яке принесли наші читачі, воно все в нас поєдналося в нашій найбільшій вітальній листівці. Залучаючи полтавців до цієї доброї справи, працівники газети не очікували, що листівок буде настільки багато. Приєдналися до неї і великі, і малі. Як результат, чудове святкове панно з побажаннями миру, здоров'я та злагоди у нашій країні. Ця листівка не залишилася непоміченою книгою рекордів України. Коли вийшла на нас книга рекордів України, то в номінації «Найбільша листівка України» ми, як кажуть, не вписувались, бо найбільша вітальна листівка вже була до 8 березня, здається, зроблена в Ніжині. Але вони нам самі запропонували номінацію «Вітальна листівка з найбільшою кількістю побажань бійцям АТО». Разом із листівками та теплими речами напередодні Дня Святого Миколая на передову вирушать традиційні новорічні смаколики – мандарини, печиво та медяники. Свято для всіх, свято, тим більше таке гарне святителя Миколая, чудотворця. Ми всі очікуємо від нього чуда. Ми хочемо, щоб чоловіки, хлопці, які захищають нас, вони теж відчули це свято і скуштували цих медяників. Такі дитячі малюнки бійці на Сході вважають справжніми оберегами, говорять представники полтавського батальйону небайдужих. Це дуже велика цінна підтримка для хлопців. Вони приймаються просто зі сльозами на очах, просто до серця притискають. І насправді мені розповідали хлопці, що одні ложать під подушку такі подарунки, сплять з ними, інші просто біля серця зігрівають. Вже найближчим часом волонтери вирушать із цими новорічними подарунками у Донецьку область.